На виставці 19 світлин фотографа Олександра Козловського. Головні герої – діти з важкими діагнозами, якими опікується благодійний фонд «Диво життя». Дуже важливо, щоб кожен відчував милосердя і був небайдужим до життя чужої дитини. Якщо кожен з нас виділить хоча б хвилинку свого часу чи фінансового гривню, то ми зможемо допомогти цим діткам, ми зможемо надихнути їх, щоб вони сильніші у боротьбі зі своїми захворюваннями. І таким чином, як меседж нашого фонду, ми говоримо, найкраще диво світу – це життя. Тому ми будемо дуже вдячні, що кожен може створити це диво для наших підопічних. Побачити себе на світлинах разом із батьками до галереї прийшли майже всі герої фотопроекту. Дітям влаштували справжнє свято з музичними номерами вихованців школи імені Нейгауза та майстер-класом зі створення імбирного печива. Упродовж заходу тривав збір коштів на лікування та реабілітацію. Я постійно приймаю участь в подобних мероприятиях, то я вважаю, що будь-який нормальний, порядочний чоловік повинен це робити. А вже він чиновник чи не чиновник, там, яке благосостояння, це вже другий питання. Тобто діти – це наше все, тому ми повинні максимально старатися і допомагати. Благодійний фонд «Диво життя» уже допоміг хворому на ДЦП Ігорю пройти реабілітацію у міжнародній клініці відновного лікування. Я виховую дитину сама. Батько оставив родину, не приймає участі взагалі в вихованні, лікуванні дитини. Тому для мене це найважливіше. Вони дійсно створили диво і кошти зібрались і для мого сина, і ще для 13 діток підопічних цього фонду. За час акції небайдужі пожертвували 2350 гривень. Благодійний фонд «Диво життя» опікується 13 важкохворими дітьми. Лара Гуріна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.